Вітаю вас на годиннику 17. Час новин. У студії працює Ірина Філенко. В Україні сьогодні обирають президента. За позови держави змагаються два кандидати – Петро Порошенко та Володимир Зеленський. У Черкасах о 8-й годині відкрилися 128 дільниць по трьох виборчих округах – 194-й, 195-й та 197-й. Працюватимуть вони до 20-ї. За інформацією Центральної виборчої комісії, станом на 15-ту годину участь у голосуванні взяло 47% черкащан. На дільниці, що розташована у приміщенні кінотеатру «Україна», перебуває наша кореспондентка Анна Іщенко. Аня, розкажи, яка активність виборців на цю годину? Наразі проголосувало 916 осіб. Всього зареєстровано для голосування 1334 особи. Щодо порушень, то, зі слів секретарки Державної виборчої комісії Інни Мараненко, на їхній дільниці порушень виявлено не було. Пік голосування припав на 14-ту годину. Наразі на дільниці знаходяться троє виборців, які голосують. Поки це вся інформація. Це була Анна Іщенко з дільниці, що розташована у приміщенні кінотеатру «Україна». На чотирьох виборчих дільницях, що розташовані у 21-й школі, зареєстровано 8379 виборців. Як розпочалось голосування, розкаже Тетяна Рева. О 7:50 біля дільниць 194-го виборчого округу, що розташовані у Черкаській загальноосвітній школі номер 21, збираються виборці. Серед них Галина Товма. Хочу відпочити, на природу поїхати, встигнути голосувати, бо не знаю, коли повернуся. Хотілося змін на краще в країні. З донькою на вибори прийшла і черкащанка Любов Бондаренко. Вона мене підтримує. Від виборів хотілося б зміни нарешті, щоб вийшли зміни, так, яка саме жили всі роки. А щоб дійсно були зміни. Це дійсно, що хочеться. Щоб дійсно був, так сказати, настоящий і не підвів народ. Свою роботу виборча дільниця номер 710-991 розпочала о 8-й годині. Одним із перших тут проголосував Василь Зюбенко. Чоловік розповідає, за 50 років подружнього життя обирати президента завжди приходить із дружиною. Ні, не пропускаю. От вибори я і моя сім'я очікує того, щоб кінці кінців значить, влада почала робити так, як потрібно. От, і щоб мир був у нас. Значить, як не буде корупції, значить, все наладиться. Це воля парламента, значить, президента. Як все буде, буде все гаразд. На цій дільниці проголосувати має 2323 виборці. Із них 13 голосувати будуть вдома, розповіла голова дільниці Олена Паврос. Членів ЛВК буде працювати 16 осіб. На дільниці два спостерігачі присутні, а також на дільниці присутній працівник правоохоронних органів. А це виборча дільниця номер 710-993. Сюди о 8:30 проголосувати прийшла Людмила Безнес. Здійснивши своє волевиявлення, жінка ділиться очікуваннями від майбутнього президента. Я вже не дівчинка, скажімо так, да? І такий пенсійний вік наступає, коли треба буде йти вже не працювати. І ви знаєте, дуже страшно, це така старість якась, мене дуже лякає. Тому я сподіваюся, що будуть якісь зміни, якісь ставлення інших до людей, якісь побачать в кожному з нас людину. За місцем перебування на цій дільниці голосувати будуть 15 осіб. 9 часов заказано таксі, і ми виїжджаємо. Скриньки готові, у нас все нормально. Люди готові, скриньки готові, все, всіх повідомили. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Пенсіонери 82-річна Лідія та 86-річний Анатолій Мирошниченки не пропускають жодних виборів. За словами подружжя, до воєвиявлення готуються як до свята. Голосували черкащани у виборчій дільниці, яка розташована у південно-західному районі обласного центру. Там зареєстровано 2037 виборців. Чому сім'я Мирошниченків не ігнорує виборчий процес, дивіться далі. 82-річна черкащанка Лідія Мірошниченко каже, що процес виборів для них із чоловіком, 86-річним Анатолієм, схоже на свято. Кожен раз. Це в нас як закон. Хочу щось поміняти. А що поміняти? Як поміняти? Поняття не маю. Хочу, щоб нова власть щось нам трохи зробила. А саме головне, я хочу прекратити війну. Сім'я Мірошниченків голосує на дільниці у приміщенні абонентського відділу теплокомуненерго. Спочатку шукають себе у списках. Яко? У
Потім голосують у сусідніх кабінках. І одне за одним опускають свої виборчі бюлетені в урну. Кинули в одну урну. Літі з привітом, вірніше, з відповідом, як то кажуть. Все було нормально, як воно там, тільки щось мало людей. Щось дуже погана посішаємость. А так все хорошо. Проголосували, будемо надіятися, що може щось поміняється. Маємо надію, що наші голоса підуть на користь людям. У нас зареєструвалось 8 спостерігачів. Були навіть присутні організації, міжнародна неурядова організація «Канада». Це секретар дільничної виборчої комісії Тетяна Мозгова. Каже, що сьогодні випадків, коли виборці не знаходили себе у списках, ще не було. Середнього віку, але багато пенсіонерів. Чомусь молоді в нас мало було присутнім. Спокійно, але явка не дуже. Напевно, сплять люди. Вербна неділя, може, пішли в церкву святити вербу. Ну, ми надіємося, що вони прийдуть до нас і проголосують. З 2037 виборців, зареєстрованих на цій дільниці, за словами голови виборчої дільниці Олексія Опанасенка, 9 голосуватимуть вдома. І як вибори? Спокійно покажу. Без порушень. Спостерігачка виборчого процесу Наталія Палаш говорить, що активність громадян у середньому 150 людей за годину. Людей явка досить велика. Як на мене, люди навіть так патріотично, дехто кидав, що бігати, навіть хрестилися. Дуже вірять. Порушень на даний час не було взагалі ніяких. Да, все гаразд. Тобто, якби вони були, я все відмічаю, тому в мене є отміточки, є поля для цього. Тому на даний час не було ніяких порушень. Щоб трошки нам легше жилося. Щоб якось відношення між людьми поправились, щоб посмішка появилась на обличчях людей. Ірина Філенко, Олег Кураш, новини. 3633 виборці сьогодні обирають президента України у селі Мошни. Виборча дільниця розташована у місцевому будинку культури. За перебігом виборчого процесу спостерігають 16 членів виборчої комісії. Всього у селі є 2 виборчі дільниці. Дар'я Шевченко детальніше. Коли ми відкрили 8 годин двері, ми впустили, звичайно, першого чоловіка. Тому що за українським повір'ям ми гадаємо, що коли чоловік перший заходить в дім і куди, це на щастя, що вибори наші пройдуть добре. Голова виборчої комісії 710-709 Світлана Стріха розповідає про традиції, яких вони дотримуються перед початком голосування. Місцевий житель Микола Гончар прийшов голосувати зі своєю сім'єю. Вирішили прийти на вибори, проголосувати, тому що зараз наша країна перебуває в дуже важкому становищі і тому потрібно прийти і віддати свій громадянський обов'язок. Голова виборчої дільниці Світлана Стріха розповідає, скільки людей голосує вдома. Вдома голосують 15 осіб. До них вже поїхали в 9-й годині скринькою з водієм. Серед 16 членів виборчої комісії Ярослав Гребенюк. Чоловік на виборах працює вдруге. Спостерігаю за порядком. Будемо до закінчення, будемо підраховувати бюлетені, все спостерігати, писати протоколи. На виборчу дільницю прийшла 22-річна Анастасія Перевера. Дівчина обирає президента України вперше. Йшла на вибори, дуже хвилювалася, але впевнена, що я правильний вибір зробила і Україна зацвіте. Подружжя Гончарів кожного разу голосує під час виборів. Якщо ми не будемо голосувати, не давати свої голоси, за нас їх віддадуть. Для цього треба нам іти голосувати. Це дійсно наш вибір. Бо ми українці. Якщо ми не виберемо президента такого, якого нам потрібно, значить не буде ні стабільності, ні злагоди в нашій країні. Президента я бачу як людину, яка переживає за народ, і за майбутнє нашої України, щоб все було в достатку, як і наші громадяни. Ну, жили краще і закінчились, як і негаразди у нас в Україні.
Світлана Стріха каже, що під час формування ДВК виникали труднощі. Було деякі незручності, тому що штаби їх змінювали, ми не співали переписувати списки і все. А так проведений інструктаж і всі члени нашої відділничної комісії готові до роботи. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини. Черкасець Віталій Середенко ініціював перенесення виборчої дільниці з другого поверху на перший для зручного голосування людям з інвалідністю. Чоловік пересувається на візку, голосувати вдома не хоче. Чому та що очікує від виборів, дивіться далі. Із дружиною Оленою та трирічним сином Іваном голосувати на дільницю йде черкасець з інвалідністю Віталій Середенко. Каже, згідно із законом, міг проголосувати вдома, але відмовився. То є для мене недоступним. Я маю цілий день перебувати вдома, я маю цілий день сидіти в візку і очікувати того моменту, коли до мене прийдуть. Зі слів чоловіка, від президентських виборів його сім'я очікує, що життя людей з інвалідністю стане доступнішим. Для мене це також мої сподівання на те, що ці дільниці будуть доступними. Для мене важлива доступність транспортна, вулична і взагалі вся доступність. І, можливо, навіть рівень соціального забезпечення таких людей, як я. На дільниці, де голосує Віталій, зареєстровано 14 осіб з інвалідністю, розповідає голова дільничної виборчої комісії Любов Лісохмара. На нашій дільниці по списку 2010 осіб, з них 14 за місцем перебування. А є такі, що хочуть проголосувати на дільниці, вони приходять самостійно. А потім ми вже залишаються, ми ходимо по місту, ну, за місцем перебування. На минулих президентських виборах дільниця, де голосував Віталій, знаходилася на другому поверсі. У 26-й загальноосвітній школі Черкас розташовано три виборчі дільниці. Зі слів директорки школи Галини Титаренко, аби вирішити питання із голосуванням для людей з інвалідністю, дільницю із другого поверху перенесли на перший. Я ініціював зустрічі всіх, хто має вплив на те, щоб перенести цю дільницю з другого поверху на перший. Я дуже вдячний тим, хто сприяв тому, і я надіюся на те, що таких дільниць в нашому місті буде все більше і, можливо, навіть до наступних президентських виборів, наступних президентських, всі дільниці в Черкасах, а також в Україні будуть доступні для всіх. Той, хто стукає, тому відкривають. І чоловік звернувся з цим питанням, йому в цьому допомагали неодноразово люди. І ми вдячні адміністрації школи, яка пішла на зустріч цьому. В принципі, пандус зроблений в школі вже давно, і це є доступним приміщенням. Єдине, що недоступно, було дійсно на другому поверсі. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини. Станом на 16-ту годину у поліцію надійшло 16 повідомлень про можливі порушення у день повторного голосування. Про це повідомляє речник головного управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. За його словами, більшість повідомлень стосується відсутності людей у списку виборців та фотографування бюлетенів. Крім того, на одній з дільниць у місті Черкаси виборець проголосував двічі. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне використання виборчого бюлетеня». На цьому в мене вся інформація. Мої колеги вже працюють над наступним випуском о 17:00.